Знайомтесь, це Максим Музика, директор департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради. Наразі під його контролем 220 зелених зон, з них 16 парків. Основною проблемою, з якою стикається його департамент – брак коштів. Парки міста потребують не просто поточного ремонту, а глобальної реконструкції. Ти можеш зробити лише те, що закладено в бюджет. Більше ти можеш прийти попросити. Ну, не факт, що дадуть з додаткових коштів, бо на додаткові кошти на кожен мільйон є на 10 мільйонів заявок. Тобто це дуже важко зробити. Але будемо намагатися для того, щоб люди побачили вже зміни безпосередньо. Але цей парк, ну, він потребує реконструкції вже. Навіть не просто поточного ремонту, а саме реконструкції. Парк Шевченка. Основна проблема цієї зони, за словами Максима, сухі дерева, клумби без квітів, аварійний стан літнього театру, сміття. Усе це турбує відвідувачів парку. Перше ж дерево біля колонади аварійне, повністю сухостійне. Його треба видаляти. Тобто з цим ніхто не займався, воно там всіх влаштовує. Доки не впаде комусь на голову, всіх всі влаштовує. Зараз ми ці питання підіймаємо, і знову-таки бюджет наступний рік ми будемо ці закладати кошти на видалення аварійних сухостійних дерев. Ось. Все, що ми можемо, бачите, там клумби є, які знову-таки без квітів. Тобто грошей не виділено було. Ситуація з парком Глоби ідентична. Коштів катастрофічно не вистачає на ремонт пішохідного мосту, прибирання озера, захист качок та безпечність атракціонів. В парку Глоби ми казали про аварійний міст 11 мільйонів. Здається, що таке 11 мільйонів в межах міста. Ну, в принципі, це невеличкі гроші. Да? Тобто ми знаємо, скільки грошей витрачається на ті проєкти. Але туди вони не доходять. Да? Це не пріоритет. Я не знаю, коли воно стане пріоритетом, коли комусь бетонна плита на голову впаде. Да? Тобто ми можемо бити якийсь колок, просити, дайте нам, будь ласка, бо це треба зробити. А от новий парк Прибережний, у відкритті якого брав участь президент України Зеленський, за словами Максима Музики, не такий вже і безпечний. Будівництво ще не завершене, і парк не ввели в експлуатацію. Нещодавно дніпряни скаржилися на затоплення відкритої частини парку. Фотографії ширилися соціальними мережами. Чесно скажу, я не знаю, наскільки він буде якісний в обслуговуванні, то для того, щоб розібратися з усім, як це зроблено, що там зроблено, які дерева висаджені, де вони куплені, як вони посаджені, що там відбувається, це треба трошки розбиратися. Але я поки що не мав на руках навіть документів з цього проєкту, щоб розібратися, чому так, чому там задати питання підрядного. Ми запитали у дніпрян, чи вважають вони парки міста безпечними для дозвілля. Я люблю здесь гулять, но здесь не совсем безопасно. На мой взгляд, с точки зрения наша большая опасность – это деревья. Это сухие ветки, которые висят над головой. Я гуляю с внуками, с маленькими. Я боюсь сесть на лавочку, чтобы не упала сухая ветка нам на голову. Тем более это такой процесс непредсказуемый. Много мест, которых не освещается. Потом дорожки очень плохие. Вот, потом не убрано. Вот если днем с детьми, парк очень грязный. Ну, в принципе, и да, и нет, потому что ну, тут куча ям, если ну, какой-то маленький ребенок будет бежать, ну, подскользнется где-то. Ну, первое, тут нет дворников. Вот это все листья, кто-то будет бежать, не заметит, и полетит уже кувырком. У планах департаменту парків та рекреації на наступний рік перевести 180 зелених зон на баланс міста, навести лад у сфері атракціонів, а також розробити програму розвитку та збереження зелених насаджень. Якщо ж у місцевому бюджеті на 2020 рік не передбачать достатнього фінансування задумів, Максим Музика пообіцяв звільнитися. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Константин Кесарь, Open News, телеканал «Відкритий».